Вітаю, друзі! Давно я не публікував розслідувань, бо за цією владою я не бачу змін. Корупціонер на корупціонері та уся їх система покриває один одного. Але цей випадок зашкалює, тому про цю мільярдну схему не можна мовчати. Сьогодні мова піде про медичну мафію в Україні, що під час війни дограбовує нашу державу на мільярди та допомагає ворогу, залишаючи країну та наших захисників без коштів на обороноздатність. Це розслідування присвячене сумнівним закупівлям ядерного обладнання для лікування онкологічних захворювань в Україні, яке називається «Циклотрон». Чесно кажучи, в Україні зараз є гостріші потреби, але, здається, декому навіть війна не завада. Отже, весною нардеп «Слуга» Михайло Радуцький оголосив про старт програми новітньої діагностики онкологічних захворювань. За ним і державне підприємство медичної закупівлі на чолі з Едемом Адамовим анонсували подібний проект. Доброго дня, мене звати Едем Адаманов. Ми багато закуповуємо, в тому числі для дітей, по програмі там дитячої онкології. Звісно, не так багато людей страждають від цього. Але все одно ці люди є, і життя кожного українця, воно важливе. Так, онкологія – це величезна проблема, і обладнання для діагностики життєво необхідне. Але чому саме зараз? І головне, хто дійсно зацікавлений у досягненні результатів, а хто лише у черговому освоєнні бюджетних коштів? Давайте розберемось, що таке циклотрон і навіщо він потрібен. You can see the cyclotron itself. Ви можете побачити сам циклотрон. Це серія магнітів, вакууму та електроніки. Циклотрон – це не просто дороговартісне медичне обладнання, а цілий комплекс, що включає приміщення, захисні системи, кваліфікований персонал та іноземних фахівців. Усе це має бути збудовано і налаштовано у трьох містах України – Києві, Львові та Кривому Розі. Залишимо осторонь всі деталі про те, наскільки дороге це обладнання. Факти ж говорять про інше. Циклотрони – це мільйони гривень на інфраструктуру, яка потребує захисних стін товщиною у 2 метри, стабільного енергопостачання та постійного технічного супроводу, особливо під час війни, коли є ризики обстрілів, вимкнень світла та збоїв у системи охолодження. Так хто наважився на цю авантюру? У минулому році МОЗ вже виділило майже півмільярда гривень на лінійні прискорювачі для онкоцентрів. Ця технологія здатна рятувати життя, але деякі апарати так і стоять непідключеними. Чому? Бо їх купили в неробочій конфігурації. Щоб привести їх до ладу, лікарні змушені закупити додаткове обладнання на суму, порівняну з вартістю самих прискорювачів. Хіба ці гроші не могли бути використані ефективніше? Де ті, хто мав би відповідати за таку ситуацію? МОЗ не може встановити ті лінійники, які він закупив до сих пір. І пацієнти не лікуються. От представляєте? В закупівлях, особливо коли ми кажемо про величезні бюджети, дуже важливо, щоб якийсь орган вирішував, що саме ми купуємо і для чого. Є медичні закупівлі України, які формують потреби. Є МОЗ України, які формує нагальні потреби. Вже більше року пройшло з того часу, як вони закупили, що жоден не працює. Бо вони таке купили, що не можуть встановити. Перейдемо до головних героїв. Микола Кузьма – бізнесмен, ім'я якого неодноразово згадується в контексті медичних тендерів. ДП «Медичні закупівлі» не лише проводять обговорення щодо нових закупівель з постійним учасником своїх робочих груп Тетяною Бабкіною, яка колись проходила у кримінальній справі про державні розкрадання, але й з компаніями, тісно пов'язаними з Кузьмою. Його підконтрольні структури отримали від МОЗ замовлення на поставки обладнання під вигідні умови. Зараз ви почуєте телефонну розмову журналіста з Миколою Кузьмою, в якій йому ставлять питання щодо сумнівних закупівель ядерного обладнання. Кузьма, перебуваючи за кордоном, намагається уникнути відповідей та ухиляється від обговорення проєкту з циклотроном, який фінансується за державний кошт. Доброго дня. Пане Миколо, це Турбоінформаційне агентство «Новини України». Мене звуть Олег Диника. Можу поставити вам декілька питань? Ну, я зараз відряд, ну як, мені не дуже, ну, зручно зараз відповідати.
Примітно, що той самий Кузьма не раз опинявся під слідством за штучне завищення цін на медобладнання, причому не тільки в Україні, а й на міжнародному рівні. Нещодавні документи показують, що ДП «Медичні закупівлі» направило запит компаніям, яких контролює Кузьма – «Protex Solution Україна», «Кінт», «Інтерслух», «Альт» та інші. Це вже не просто випадковість. Тут виникає закономірне питання, чому весь медичний ринок країни тримається на руках декількох обраних компаній. Чи довірили ви мільярд гривень компаніям, які вже неодноразово звинувачувалися у махінації? Як насправді веде свої справи Кузьма, як він приживається з усіма міністрами, як кідає своїх людей, розповіла у відвертому інтерв'ю Вікторія Іванова, колишній директор з компанії «Кузьми». Невже медичні закупівлі мають обслуговувати корумповані бізнес-інтереси? Зважаючи на кримінальні епізоди, що супроводжували раніше діяльність цього угрупування, питання, наскільки ефективно ці кошти будуть витрачені, є більш ніж актуальним. Вони домовилися про одну суму, а Кузьма його кинув майже на 400 тисяч доларів. Я щодня його питала, що відбувається. Я так зрозуміла, що Петренко Кузьму певний час шантажував, а той і не думав розраховуватись. Ну, Петренко і зробив з мене організатора злочинної схеми нанесення збитків державі. Але це все я вже потім з'ясувала, після того, як повернулася і отримала свій умовний термін. Коли вже суд наді мною пройшов, всі ці колишні колеги, і Тугай, і Амаляни, стали дифірамби співати Колі. Ти собі не уявляєш, у скільки ти йому обійшлася. І я вам маю сказати, що ці 2 роки в Грузії взагалі не коштували жодної копійки Миколі Кузьмі. І в Кузьми вибору особливо не було після того, як мене екстрадували в Україну. Попри численні факти звинувачення, Микола Кузьма продовжує безтурботно відвідувати свою затишну резиденцію у Швейцарії. Як йому вдається так легко уникати відповідальності? Ймовірно, це завдяки його вмінню зводити впливових друзів у владних структурах. Навіть на своє весілля він запросив не кого іншого, як колишнього міністра культури Ткаченка. Олександр Ткаченко. Після репортажу «Грошей з 1+1» він заїхав у незаконну будівлю. А після репортажу «Наших грошей» виїхав. Пляж у центрі міста коштує мільйони, тому на узбережжі Дніпра в рекреаційній зоні будуються тільки найбагатші, а їм, як відомо, закон не писаний. З приводу вашого будинку на Трухавому острові, а як давно ви його орендуєте? От ви сказали, що ви його інколи орендуєте. Не інколи, а цього року. А я вже відповідав колегам. Да, але, якщо усього питання перепрошую. З-поміж присутніх на цій події була також Наталія Тугай, директор швейцарської компанії «Protex Solution AG», яка досі залишається в центрі корупційних скандалів, зокрема щодо завищених цін на медичне обладнання для українських державних установ. Однак пані Тугай, як завжди, уникає прямих відповідей на незручні запитання журналістів. Ваші контакти на візиці «Protex Solution»? І, власне, я розумію, воно відкрите. Це конфіденційна інформація. По циклотронах. Чи буде ваша компанія приймати участь? Зважаючи на те, що уряд оголосив... Не можу вам відповісти на це питання. Вибачте, але не можу. Дякую за цікавість, до побачення. Наталію Тугай ви знаєте? Наталію Тугай колись знав, да, і в чому проблема. Звідки у вас така інформація крута? Як, значить, ви якимось незрозумілим чином отримуєте неправомірну інформацію, яка, ну, звідкись витікає. Сподівання на те, що проект з ядерними циклотронами буде реалізований чесно і прозоро, стають все примарними. Схоже, що ніхто не спішить відповідати на запити громадськості та преси. Можливо, через те, що відповідати безкоштовно не в їхньому стилі. Наприклад, Олександр Єзерський, колишній директор компанії «Protex Solution Україна», вочевидь, добре знав, як перетворювати державні закупівлі на прибутковий бізнес. Це підтверджують численні судові рішення, де його компанія фігурує в зв'язку з завищенням цін на вживане медичне обладнання для державних установ. Лише за останні кілька років дніпровські слідчі розслідували переплати за медичне обладнання, що поставлялося цією компанією державі, тоді як інші правоохоронні органи вимагали банківську документацію через значний прибуток компанії на тендерах. Подібні схеми стали можливими завдяки
тісній співпраці з іншими компаніями, які також знаходяться під контролем наближених до Миколи Кузьми осіб і беруть участь у державних закупівлях, надаючи перевагу завищеним цінам на обладнання, таке як ядерні циклотронні системи. Потрібен Олександр Єзерський. А по причині? Ви бажаєте, що я вам повинен відповідати на щось? Новину при... Василь. Ні, вас звуть Олександр Єзерський. Ну, а ви думаєте, що Василь Іванович Попович зі Львова не може бути у бізнесі? 100%. Це дуже вузька спеціалізація, а тим більше циклотрони. Зверніться з офіційним запитом до того, коли, напевно, хочете звернутися. Штопа. Ви є представником компанії Protect Solution Україна або Protect Solution Швейцарія. Чи ви представляєте українську компанію чи швейцарську? Я представляю сам себе. Я займаюся бізнесом, тому мій час коштує грошей. У мене немає часу, я витрачати на вас. Вибачте. Так ми, власне, про цей бізнес вас і питаємо. Про Миколу Кузьму, зокрема. Я не знаю, який Микола Кузьма. Планується оголошення конкурсу з МОЗу по циклотрону. Звідки у вас така інформація, що конкурсу ще немає? Це учасники ринку про це говорять нам. І що? А компанія, яку ви можете представляти, буде приймати участь в цьому конкурсі. Чи будете ви представляти якийсь бренд на цих конкурсах і якусь продукцію чи якесь обладнання? Ви є представником компанії Protect Solution Україна або Protect Solution Швейцарія. Чи ви представляєте українську компанію чи швейцарську? Я представляю сам себе. Я займаюся бізнесом, тому мій час коштує грошей. У мене немає часу, я витрачати на вас. Вибачте. Так ми, власне, про цей бізнес вас і питаємо. Про Миколу Кузьму, зокрема. Я не знаю, який Микола Кузьма. Планується оголошення конкурсу з МОЗу по циклотрону. Звідки у вас така інформація, що конкурсу ще немає? Це учасники ринку про це говорять нам. І що? А компанія, яку ви можете представляти, буде приймати участь в цьому конкурсі. Чи будете ви представляти якийсь бренд на цих конкурсах і якусь продукцію чи якесь обладнання? Я відпустя. Гарного дня, до побачення. Я відпустя. Гарного дня, до побачення. Залишається лише одне питання. Чи дійсно громадяни України готові надалі мовчки спостерігати, як їхні кошти витрачаються на авантюри? Де ключову роль грають ті, кому вже давно мали пред'явити серйозні звинувачення? Варто зазначити, що чинному директору компанії Kinder Interslugh, власник якої Кеванішвілі Іване, приходиться кумом Миколі Кузьмі, оголошено підозру, і ця компанія, попри викриті факти змови, продовжувала отримувати багатомільярдні бюджетні кошти. Очолювані Миколою Кузьмою та Сергієм Пилипенком ці фірми роками мали змогу укладати вигідні контракти, що фінансували розкішний спосіб життя їхніх власників, залишаючи без належного обладнання лікарні. Небезпека такої змови стає ще більш явною з огляду на участь у цій обрутці всесвітньо відомих виробників медичного обладнання, таких як бельгійська ABA Radio Farm Solutions і німецька Siemens, які вже мають історію корупційних скандалів. Бельгійський циклотрон одного разу навіть створив атомну загрозу в Казахстані, де порушення при його встановленні привели до радіаційного витоку та опромінення медперсоналу і пацієнтів. Циклотрон простаивал на протяжении 7 лет. Кроме того, как отмечают профессора, задействованные в данном проекте, было много нарушений по установке оборудований, что могло вызвать необратимые последствия. В некоторых местах она была меньше 2 метров, в некоторых местах были пустоты, откуда это радиоактивное излучение могло напрямую уже выходить к пациентам. Siemens AG визнав себе винним у порушенні акту про боротьбу з корупцією за кордоном. Це є справою Сполучених Штатів. І це справи, які ми збираємося розслідувати і притягати до відповідальності. Корупційний скандал із Siemens, що розігрівся після хабарництва з метою впливу на контракт, став прецедентом світового масштабу. Зрештою, цей техногігант був змушений визнати свою вину перед американським судом, через що на нього наклали найбільші санкції в історії за корупційні порушення за кордоном. Участь таких корпорацій у потенційно небезпечних оборудках з ядерними циклотронними установками в Україні ставить під загрозу як безпеку місцевого населення, так і глобальну репутацію компаній, які ще не забули про тінь корупційних скандалів минулих років. Коли був у Siemens циклотрон? Але вже більше 10 років, як вони не производять. Я представник компанії Siemens, ми працюємо з компанією Siemens. Siemens не буде учасником цього проєкту, тендеру і тому подобне.
Від початку проєкту план закупівлі та впровадження циклотронів супроводжується підозрілими умовами, зокрема в частині передоплати та обмежених тендерних вимог. Згідно з умовами тендеру, 100% суми контракту, це понад мільярд гривень, має бути виплачено на початковому етапі, попри те, що термін поставки циклотронів заплановано аж через 2 роки. Така умова сприяє замороженню величезної суми коштів, які б могли бути спрямовані на більш нагальні потреби системи охорони здоров'я. У кризових економічних умовах війни, коли кожна копійка державного бюджету на рахунку, це рішення виглядає необґрунтовано ризикованим і потребує ретельного аналізу. Ще одна підозріла умова тендеру – термін підготовки тендерних документів на високотехнологічне обладнання всього 10 днів. Циклотрон – це складне обладнання, яке має багато технічних характеристик. І такі стислі сроки можуть свідчити про попередню домовленість між владою та певними компаніями, які вже заздалегідь підготували такі документи. Нереалістичні терміни ще раз підтверджують, що умови тендеру можуть бути спеціально підігнані під конкретного учасника, таким чином обмежуючи можливості для чесної конкуренції. Що це за компанії, можна побачити в адресатах листа ДП «Медичні закупівлі», яким вони повідомили про наміри робити цю закупівлю. Як тут бачимо, всі компанії, вказані в адресатах, це компанії з оточення Кузьми. В умовах таких маніпуляцій очевидним є залучення підозрілих фігур, наближених до державних структур або особисто до чиновників. Відомо, що в процесі підготовки тендеру Антимонопольний комітет отримав численні скарги щодо надто жорстких часових рамок і технічних характеристик обладнання, які, як виявилось, прописані на користь конкретного виробника. Запити до виробника показують, що деякі компанії намагаються з'ясувати причину такої ситуації, що лише підкріплює підозри в корупційній схемі, наділеній на забезпечення контракту для певних структур, а не на користь українських пацієнтів. Крім фінансових та корупційних ризиків, проєкт несе значну небезпеку для персоналу та пацієнтів. Встановлення циклотрону без належної підготовки спеціального приміщення ставить під загрозу життя та здоров'я як працівників, так і пацієнтів. Недостатнє забезпечення безпеки, відсутність відповідальної інфраструктури для встановлення та експлуатації циклотрону можуть обернутися серйозними наслідками. Адже циклотрон – це ядерне обладнання, яке вимагає дотримання високих стандартів безпеки. Незважаючи на всю викриту інформацію, тендер все ж таки був опублікований, що ще раз доводить відсутність прозорості та контролю. В умовах війни, що триває, ризики для реалізації проєкту лише зростають. Будівництво об'єкта з такими високими вимогами в умовах війни може бути перерване будь-якої миті. Існує реальна можливість, що циклотрон ніколи не запрацює, а заморожені на нього мільярди залишаться витраченими даремно. До того ж, затримки та ризики можуть призвести до того, що по завершенню військових дій обладнання вже застаріє або його функціональність буде обмежена, адже розвиток технологій у цій сфері постійно змінюється. Проєкт, представлений як інноваційне вирішення для онкохворих, виглядає як чергова масштабна корупційна схема, в якій зусилля держави спрямовані на забезпечення обраних фірм і осіб, а не на користь українського суспільства. Враховуючи всі ознаки фінансових махінацій, ризики безпеки та очевидні корупційні зловживання, цей проєкт загрожує стати черговим гучним провалом, де значна частина коштів буде розпорошена в кишенях наближених до влади осіб, залишаючи онкохворих без необхідної допомоги. Далі буде. Всім пока!